Ось так вміє Давид займатися на тренажерах. А на інший переходиш? На інший тренажер. Переходь на інший. Сідаємо там на стульчик. На стульчик сідаєш і віджимаєшся, да? Ось так, і ножками махай. Ось так, давай. Все. Давай на інший тепер. Да? Давай. Опа. Ось тут сідай. Тут нижче, да, залазь. Ось так. Ось тут держися. О, нажимай ці штучки. Давай. Педаль. Да. Педальки там, да. І там педальки. І тут педальки, бачиш, я дивися. Опа. Піднімається Давид. Да? І там. І там є педалька. Сідай. Да. Да. Тата качати, а Давид буде качати? А? Буде. А? Там тата чистає. Опа. Давай, піднімайся далі. Отам, на інший. Обережно. Вставай. Да. Да? Ні, це для дорослих. Сідай на ту штуку. Давай, ось тут тебе тата покатає. Сідай сюди. Сідай, давай. Сідай. Там мама, я питаю. Да, тільки тримайся. Бачиш? Бери ручками. Ось так. Відпускай ручки. Опа. Опа. Тримайся. Держиш сам? А? Відпускай. Все? Чи ще? Давай. Давай будемо бігати. Марафон будеш бігати? Давай. На старт. Увага! Марш! Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бежи, бежи, бежи. Бежи, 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 бежи. Да, молодец. Давай, до фініша, і там знову будемо кричати тобі. Давай, на старт, увага, марш! Біжи, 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 марш! Марш! Марш!
Молодець. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Давай, вставай сюди. І дивись, он як тетя ножку піднімає. Тренуйся, давай. Ні, сюди давай. Будемо підтягуватися. Вставай. Ти забув як, да? Давай, на старт. Ва, марш!